Зразковому ансамблю народного танцю «Роднічок» виповнилося 20 років. Саме в 1992 році 15 танцівників і Володимир Котов розпочали переможну ходу цього колективу. За три роки я зробив програму і пригласив обласний відділ культури, для того, щоб вони просмотрели і присвоїли звання образцового. Вообще-то не положено 5 лет. Ну, так как меня область очень хорошо знала, они приехали, посмотрели и в конце, конечно, нашего большого концерта сказали носить это звание коллективу. И в 95-м году коллектив мой стал образцовым коллективом. Теперь в коллективе приблизно 130 учасників різних вікових груп. Всі вони об'єднані любов'ю до танцю і повагою до свого керівника, який, до речі, відзначив і свій власний ювілей – 60 років від дня народження. Тому всі, хто прийшов на свято, вітали і колектив, і, власне, Володимира Котова. Владимира Григорьевича я знаю очень много лет, но не потому, что мы работники культуры и как-то спаяны, мы связаны между собой, потому что без этого нельзя. Но более творческого, более активного, более отдающего всего себя человека я мало кого могу назвать у нас в Славянске. И, наверное, нашему городу повезло в том, что у нас есть такой руководитель. На свято с приводу 20-річчя зібралися не лише теперішні учасники колективу, а й його випускники. Ті, хто зростав разом з ним і тепер зберігає про ті часи лише добру пам'ять. Вся моя жизнь связана с этим коллективом. Я могу сказать, что я буквально выросла с ним и пережила и пятилетие, и десятилетие, и пятнадцатилетие. Я очень рада, что есть такой прекрасный человек, как Владимир Григорьевич. И я очень рада, что он воспитал столько поколений. Это поколение родило еще поколение. И эти поколения все талантливы благодаря ему. До 20-річного ювілею «Роднічок» підійшов зі значними досягненнями. В їх арсеналі перемоги і участь в багатьох не лише регіональних і всеукраїнських конкурсах, а й міжнародних. Взял я, допустим, с 5 лет в 92-м году, то уже по сколько им лет. Пришли они у меня с 4 класса, студия была при взрослом коллективе Карла Маркса, еще я работал. Прекрасный дворец культуры тогда был. Вот. Им 4 класс, то им уже сейчас за 40 лет. Вот мои, так сказать, то есть уже, можно сказать, два поколения, которые, или даже третье поколение, которое я воспитываю. Володимир Котов пишається не лише вихованцями колективу «Роднічок», а й своїми студентами, адже він – практикуючий викладач Донбаського державного педагогічного університету. Більше 2 годин радувала глядачів хореографія «Роднічка», відома далеко за межами Слов'янська. А наостанок ювіляр пообіцяв не здавати позицій, аби радувати прихильників танцю і надалі.